Наталя Іщенко працює оператором першого відділення зв'язку у Тернополі. Вона розповідає, відколи пошта надає адміністративні послуги, виконує обов'язки не тільки оператора, а й консультанта. Якщо людина до нас підходить, ми надаємо їй такий бланочок заяву. От показуємо їй, наприклад, якщо людина вибрала, наприклад, за видалення насаджень земель, ми їй говоримо, який це, що їй потрібно, які документи. Людина заповняє ці всі документи, от, і оформляємо, і відправляємо цінним листом. «Укрпошта» – це розгалужена мережа. Відділення зв'язку є чи не в кожному, навіть найменшому селі. На Тернопільщині пошта має майже 500 відділень. Адмінпослуги там – це можливість максимально спростити процедуру їх отримання. Кожний громадянин на будь-якому відділенні може отримати повну інформацію про перелік адміністративних послуг, термін їх надання, необхідний пакет документів для тієї чи іншої послуги. Ну і відповідно може відправити оформлений пакет документів з отриманням кінцевого результату. Тепер жителям сільської місцевості не потрібно їхати в районний чи обласний центр. Для реалізації проекту працівники відділень пройшли спеціальне навчання. Найчастіше, кажуть у Тернопільській дирекції «Укрпошта», в нашій області популярністю користуються соціальні послуги. Це в першу чергу, звичайно, це соціальні послуги. Це довідка про доходи, це призначення державних соціальних допомог малозабезпеченим сім'ям, це призначення допомог дітям при народженні, значить, це виплата одноразової допомоги інвалідам, це 21 соціальна послуга і, звичайно, 9 послуг Державної реєстраційної служби. Це, значить, і це реєстрація фізичної особи підприємця, реєстрація юридичної особи, і всього це 30 уніфікованих послуг, а також є інші послуги.